цей кейс у нас досить нетиповий по двом причинам. Перша причина те, що моє зображення знаходиться з правої частини, а не з лівої, як завжди буває. Другий момент це один з небагатьох проєктів, де ми працюємо з дуже маленьким бюджетом. Тут бюджет середній денний складає 500 гривень. Ми не беремо проєкти з маленьким бюджетом в роботу, тому що частіше за все очікування у таких клієнтів досить високі, а можливості досить невисокі відносно їх побажань. Єдина умова, при якій ми можемо взяти цей проєкт, це те, що ми обговорюємо, що нам треба буде приблизно 3 місяці для того, щоб зібрати першу статистику. Якщо в середньому проєкті з плюс-мінус нормальним бюджетом нам достатньо для того, щоб провести такі більш змістовні оптимізаційні заходи, потрібна статистика за місяць, то в таких проєктах з таким бюджетом нам потрібно 3 місяці. Дати результат на проміжку 1 місяць ми не можемо, тому що ми просто не можемо зібрати достатньої кількості статистики. Другий момент тут, крім того, що сам бюджет, наче відносно він не прям дуже маленький, але тут вартість кліка досить дорога, тому що ніша дорога. Тобто на етапі комунікації з клієнтом ми пояснюємо, що нам треба буде в такому випадку більше часу, ніж ви очікуєте, ніж ми можемо дати по іншому будь-якому проєкту з більшим бюджетом. Якщо клієнт все це розуміє, він це приймає, тоді ми працюємо. Чим взагалі цікавий цей проєкт? Тут є декілька нюансів. Перше, я вже озвучив, це маленький бюджет і висока вартість кліка, тому що ніша, вона є дуже конкурентною. Стосовно того, що це саме за ніша, це ніша металообробки в Київській області. В одному з, мабуть, найконкурентніших місць в нашій країні. Коли клієнт до нас звернувся, в нього не було навіть сайту. Відповідно, він попросив нас створити йому посадкову сторінку, лендінг під його послуги. Клієнт не готовий був вкладатись в розробку повноцінного сайту, тому ми йому запропонували рішення розробити лендінг на конструкторі Wix. Буквально 3 дні нам знадобилось від розробки технічного завдання до реалізації готового лендінгу. Яких результатів ми тут досягли? Перше головне досягнення – те, що ми з клієнтом працюємо вже понад 2 роки. Я вам показую статистику на дашборді за 500 днів, а не за 2 роки, тому що саме 500 днів тому ми встановили на проєкт динамічний колл-трекінг для відслідковування дзвінків. Відповідно, з того моменту ми почали повністю отримувати необхідну статистику з приводу звернень потенційних клієнтів по телефону. Перші півроку ми це робили в ручному режимі. Менеджер, який оброблює дзвінки, він скидав в чатик факт дзвінка, хто дзвонив, коли дзвонив, що хотів. До речі, в таких проєктах взагалі без колл-трекінгу робити немає чого. За 500 днів співпраці ми отримали 914 лідів при вартості 183 гривні за лід. Ціна досить невисока, як для цієї ніші. За рахунок чого ми змогли цього досягти? За рахунок того, що ми тут використовуємо ручні стратегії керування ставками. Адже були періоди, коли ми тестували розумні стратегії, вони давали набагато гірший результат, ніж ручні стратегії. І ручні стратегії нам дозволяють тримати вартість ліда в певних рамках. До речі, це ще один момент, чому цей проєкт не є типовим. Які типи рекламних кампаній ми тут використовуємо? Перш за все, ми використовуємо пошукові рекламні кампанії для більш гнучкового керування запитами користувачів. Другий тип, який ми використовуємо, це локальні рекламні кампанії, тому що цей бізнес має офлайн-представництво, є в тому числі і звернення з МАП, і є офлайн-трафік, який приїжджає безпосередньо на виробництво. Тут, до речі, ми відслідковуємо дзвінки також з Google Map, тому що в нас встановлений статичний колл-трекінг на точці Google My Business, який дозволяє нам бачити не просто якісь кліки по номеру телефону, а фактичні дзвінки, зроблені з того чи іншого плейсменту. Але це не означає, що ми не тестували інші типи рекламних кампаній, такі як Performance Max. Але, як показала практика, реальні результати звернення з Performance Max конкретно для цього проєкту були дуже низької якості. Скажімо так, у цій ніші не настільки важлива вартість ліда, не дивлячись на те, що вона в нас тут досить низька. Тому що один якісний лід
він окуповує всі рекламні витрати більше, ніж на півроку. З цим ми стикались і по цьому проєкту, і в нас ще є наведені ще один аналогічний проєкт у ніші металообробки, де спостерігаємо таку ж саму тенденцію. Тобто, якщо заходить один якісний лід з великим гуртовим замовленням, він покриває повністю реально витрати на півроку. Це, до речі, один із 3 проєктів, які ми ведемо в ніші металообробки. Всі вони мають класні результати, і я схиляюсь до думки, що ми просто вміємо працювати чудово з такими вузькими нішами. Якщо бажаєте отримувати такі ж класні результати, як у нашого клієнта, звертайтесь. Контакти я залишив під цим відео.